Друзі, обов'язково мусите приєднатися до наших соціальних мереж, підписатися на наш інстаграм-аккаунт, а також долучитися до нас у друзі на Фейсбуку, бо таке відбувається за кадром, що просто важко уявити. Такі перипетії у нас тут у студії. Заходять, виходять, приходять гості, оператори бігають, всі шарудять, купа різних справ, аби тільки в кадрі все виглядало гарно. І зараз воно буде по-справжньому гарно, бо в нас вже є друга гостя. Друзі, як ми вже анонсували, сьогодні будемо говорити про таку важливу річ, як доглядати за волоссям і шкірою голови в холодну пору року. Адже до зими потрібно підготуватися. Сьогодні про це нам детальніше розкаже гостя нашої студії. До нас завітала лікар-дерматовенеролог-трихолог Любов Мукомела. Доброго ранку. Доброго ранку. Я хотів тільки зробити такий невеличкий ліричний відступ для тих чоловіків, які люблять милуватися і бавитися жіночим волоссям. Хлопці, ви взагалі-то займаєтеся трихологією, я тут так підчитав, так що вам вже можна науковий ступінь йти захищати. Я жартую, це все жарти, але не жарти, це догляд за головою, так? Так. Давайте поговоримо про це. Насправді є дуже багато різноманітної інформації в соціальних мережах, так, в інтернеті, але хочеться її якось так трішки згрупувати. Що в першу чергу потрібно пам'ятати, коли настає холодна пора року стосовно догляду за волоссям, так? Чого ні в якому разі не варто робити? Ну, дивіться, в першу чергу важливо, звичайно, використовувати головні убори, тому що йде зниження температури, більша кількість вітру, перепади температури, зміна холоду, тепла, і при цьому може пошкоджуватись як сама структура волосся, так і це впливає на саму шкіру голови. Збільшується сальність, виділення жиру, можуть загострюватись різні захворювання і дерматити шкіри, такі як себорейний дерматит, псоріаз, кого яка форма. Тобто це може впливати разом з приходом і зміною холодної пори року. Тому, звичайно, найголовніше – берегти голову. Тобто найпростіше – це використання головних уборів – шапок, шарфів, які можуть мінімізувати вплив холодного повітря та холоду на шкіру голови і волосся. Чого не робити? Ну, звичайно, це, напевно, більше загальні принципи догляду, що може погано впливати на волосся чи шкіру голови. Неправильний догляд, використання гарячих щипців чи фену, ну, в такому плані. Особисто я дуже якось так з лячністю ставлюся до того, коли кожного ранку там дружина чи інші жінки своє волосся піддають термічній такій обробці оцим, даруйте, плойкам. Я розумію, що це не українське слово. Плойка, вирівнювач, так. Ця інформація, яку ви зараз говорите, стосується і чоловіків, і жінок? Структура волосся схожа, абсолютно. Тобто немає різниці, чи чоловік, чи жінка, але вплив гарячих пластин, які нагріваються до 200 градусів, і які просто спалюють волосину, а волосся складається з білка, з амінокислот, і відповідно відбувається така денатурація або знищення цього білка. Я тут трішки панікую, одне коротке питання. Чи може волосся випасти від того, що будете його пошкоджувати? Ні, дивіться, якщо говорити про вирівнювач і зовнішній вплив на стержень, то ми можемо пошкодити лише структуру, яка зовні, тому що цибулинка, вона залягає на пів сантиметра під шкірою, і якраз випадіння волосся більше пов'язано з впливом, так, на те, що діє всередину волосся, або з станом організму, або дефіцитні стани, або якийсь стрес, тобто більше те, що зсередини впливає на волосся. Так. Насправді, з шапкою і з різноманітними засобами, які допомагають зберегти тепло, скажімо так, зрозуміло, але маємо таку зворотню проблему, яка стосується в більшості саме жінок, це електризація, так? Воно надзвичайно електризується, тобі це не грозить, мабуть, бо воно в тебе коротше. Що робити у цьому випадку, аби воно не електризувалося? Зараз є, насправді, дуже великий ряд засобів, які зменшують статику. І, звичайно, це в першу чергу засоби для зволоження волосся, тому що вони насичують і мінералами, і ліпідами, і є дуже багато компонентів, які містять протеїни і білки, і таким чином вони зменшують статику, електризацію, яка йде внаслідок шарфів, так, верхнього одягу. І є дуже багато засобів, які мають таку позначку – антистатик або no-freeze. Тобто можна підключити ці засоби в використанні. Це більше стосується кондиціонерів, масок або незмивних засобів, які використовують на стержень. Тобто це зовнішній такий догляд. Щодо шкіри голови, звичайно, тут важливо використовувати шампуні, ті, які будуть регулювати жирність. Тому що в холодну пору року збільшується жирність з тим же використанням шапок, переходить температур і збільшується жирність. Тому використовувати шампуні
шампуні для жирного типу або для регуляції, частіше мити щітку. Я завжди на цьому акцентую своїм пацієнтам, тому що коли ви миєте голову, обов'язково мити щітку. Тому що коли ви розчісуєте брудне волосся, далі ви помили і далі берете ту ж брудну щітку і її далі використовуєте, відповідно, може... Так, абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Можна говорити про те, що на холодну пору року потрібно і змінити догляди, засоби догляду за волоссям, так? Так, так, так. Відповідно, за типом шкіри, тому що інколи змінюються оці відповідні потреби і тоді підбирати окремо догляд на зимову пору року. Відповідно, ви згадали про те, що є шампуні певна класифікація, та для жирного волосся, для сухого, для нормального, для ще якогось. Особисто я, мабуть, мав якісь певні блуди в цьому. Я думав, що вони всі однакові, адже шампунь це направду не так. Ну, для чоловіків насправді характерно мати для чоловіків, один шампунь, одне мило, байдуже, і нам добре. Бо дівчата того дуже люблять розбиратися, вони дуже люблять мати багато різних баночок з різними надписами. І абсолютно, бачите, у вас чоловіча логіка з тієї точки зору, що правильно мати для жирного, для сухого, за типом шкіри чи волосся. Тому що наші виробники, які зараз всюди, і в інтернеті, і в магазинах... Ринок просто насичений. Так, вони більше дають на запит суспільства. Тобто, якщо випадає волосся, дають випадіння волосся. Угу. Якщо хочеться з кератином, дають кератин. Якщо дають пропозиції там з супер якоюсь класною ягідкою чогось такого екстракту, і от вони, будь ласка, задовільняються запит. Хоча абсолютно вірно, потрібно підбирати шампунь за типом шкіри голови. Якщо нормальна шкіра, і ви миєте голову двічі-тричі на тиждень, то ви берете шампунь для нормальної шкіри. Угу. Якщо суха шкіра, ви миєте голову один раз на 5 днів або на 7 днів. Для сухого або для зволоження. І відповідно для жирного типу, хто миє часто або щодня, або є надлишок виділення шкірного сала, то використовується шампунь для жирного типу шкіри голови. А відповідно кондиціонери і маски і незмивні засоби, які по довжині вже підбираються за типом стержня. Тобто якщо фарбоване, кондиціонер для фарбованого. Якщо сухе або з антистатиком, тобто воно фріз і для глибокозвивання, ну відповідно, та, отака відповідно комбінація повинна бути. Ми бачимо, що баночка шампуню чи кондиціонеру має текст і з лицевої сторони, і позаду. Чи достатньо читати тільки написи для жирного, для сухого? Тому що позаду є склад шампуню, і колись я натрапила на інформацію, що ні в якому разі не потрібно обирати шампунь, де є такий складник, як лаурил сульфат натрію. Це щось страшне. Навіть писали інформацію про те, що таким засобом миють машини на автомийці. Чи правда це, і якого складника потрібно уникати? Ну, дивіться, абсолютно вірно. Справді важливо читати не тільки титульну сторінку, так, там, де все красиво намальовано, і який ми очікуємо ефект. Брендом. Так, так, так. І я завжди вичитую склад, який, власне, йде з зворотньої сторони. Але я розумію, що пересічним громадянам важко розбиратися, і не потрібно, мабуть, вникати настільки глибоко, ми якщо... Ми допоможемо їм трішки. Так, так, я не проти. І, звичайно, це, можливо, більше, я завжди раджу, знайти свого перукаря, в першу чергу, тому що людина для корекції стрижки за догляду за волоссям, в першу чергу повинна йти до свого перукаря, який грамотно має теж розбиратися і, власне, діагностувати. Абсолютно вірно, абсолютно вірно. Тобто зараз ринок перенасичений, як на мене, це їхній, ну, не прямий обов'язок, але, ну, це було би класно, щоб вони в цьому розбиралися. Я як лікар-трихолог, я працюю більше з проблемами шкіри голови, випадіння, але, звичайно, є люди, які просто приходять до мене на консультацію для того, щоб розібратись і підібрати собі догляд. І абсолютно вірно. Якщо ми говоримо про такі компоненти, як содіум лаурел сульфат, це є агресивний ПАВ, тобто поверхнева активна речовина, яка розроблена для того, щоб забрати жир, тобто піноутворювач, який натягує на себе, сорбує жир і чистить шкіру голови. Так, він використовується не тільки в шампунях, а в деяких інших миючих засобах. Якщо ми говоримо про шампуні, він може бути як компонент, тому що ПАВи – це не тільки содіум лаурел сульфат, їх є близько 10-12. 12 видів. Просто вони є різні за ступінню агресивності дії на шкіру голови. Тобто вони є більш м'якші. Менш шкідливі. Абсолютно вірно. Інколи є такі компоненти. В складі шампунів є по 2-3 компоненти, і тоді це, звичайно, буде дуже агресивно діяти, і може бути і дерматит, і почервоніння шкіри, лущення. Тому, звичайно, потім в складі треба дивитися, щоб, якщо справді така реакція викликається даним шампунем, щоб цих складників було менше, або переходити на безсульфатні так звані шампуні, які зменшують. Хоча при частому використанні безсульфатних шампунів часто шампунь так не вимиває, якщо він не так піниться, правда? Так,
не так піниться, він не так сорбує на себе жир, і це може викликати якісь дискомфортні відчуття, тоді я рекомендую, наприклад, чергувати. Тобто сульфатним, безсульфатним, але взагалі шампунь – це дуже індивідуально. Не можна сказати, що є якийсь суперкласний, ідеальний шампунь якогось суперкласного виробника, лікувальну чи трихологічну лінію. Це насправді має бути комфортно людині. Шампунь має помити голову, тобто він не вирішує проблем випадіння волосся. Після нього має бути відчуття свіжості, чистоти, не викликати жодних побічних реакцій і дискомфорту. Оскільки миття голови – це процедура регулярна, так? Так. В залежності від того, хто кожного дня, хто через день, хто декілька разів на тиждень, два-три. Стосовно звикання шкіри до цих поверхневих, так, як шкіра себе поводить? Дивіться, і ще такий момент, як зменшити вплив оцих сульфатів, якщо все-таки шампунь використовують з таким компонентом, то обов'язково потрібно розчинити спочатку цей шампунь у воді. Тобто ви можете взяти там жменю води, налити прямо сюди шампунь, розчинити до утворення піни. І вже цією піною, відповідно, мити голову. І тоді, відповідно, ця концентрація зменшується, і тільки піна, відповідно, добре працює. А коли вона в гелевій консистенції і в такій, то вона може агресивно діяти. Так, шампуні потрібно змінювати, тому що що звикає? Звикає мікрофлора. У нас на шкірі голови, так як і по всьому тілу, в кожного є своя мікрофлора, яка, відповідно, реагує. І так рекомендовано змінювати, щоб змінювати трішечки баланс мікрофлори і не порушувати її баланс. Мене насправді цікавить такий момент, якщо людина вирішила все ж таки провести певну діагностику, дізнатися, чи все гаразд в неї з волосяним фолікулом, чи все гаразд зі шкірою голови, як відбувається діагностика у трихолога? За допомогою чого? В першу чергу це консультація. Так як будь-який лікарський прийом, він починається з спілкування, з збору анамнезу, людина розповідає, що її турбує, протягом якого часу, і дуже часто проблеми шкірою голови та волоссям сигналізують з якимись порушеннями внутрішніми. Тобто це можуть бути як і дефіцитні стани, так і хронічні захворювання, пов'язані з шлунково-кишковим трактом. Або у жінок дуже часто є порушення гормональні, або гормональні, або порушення менструального циклу. І це все теж може відображатися на шкірі голови і волосся. Далі, звичайно, ми переходимо до огляду. Як об'єктивного ми оцінюємо стан випадіння волосся, чи він дуже активний, чи не сильно. І також є спеціальна діагностика у вигляді трихоскопії. Це один з вид дерматоскопії. Дерматоскопія – це обстеження шкіри за допомогою збільшувальної камери. А трихоскопія дає можливість оцінити стан шкіри голови, порахувати щільність, густоту, площу волосся і навіть прослідкувати таку динаміку на первинному прийомі і в подальшому через деякий час, як змінилася ситуація. Ведеться така своєрідна... спостереження. Так. У нас така ведеться карта. І ми спостерігаємо, робимо фото до-після для того, щоб оцінити. Тому що це такий буде більш об'єктивна діагностика для досягнення результату. Я ще все ж таки хочу повернутися до миття голови, до міфів таких своєрідних стосовно того. Я розумію, що тут залежить все від жирових виділень. Так. Миття голови щодня. Це погано чи добре? Це про мене, до речі, чи добре? І це про мене, тому що, ну, припустимо, ну, так, коли ефірний тиждень, не можеш дозволити собі там якийсь, тобто це буде якийсь моветон чи щось інше. Чим це, так би мовити, погано чи добре? Які наслідки, так, які наслідки? Подивіться, якщо ми говоримо про щоденне миття, теж потрібно зрозуміти, ви миєте щодня, тому що у вас справді йде надмірне виділення жиру, тому що ви вранці помили і вже до вечора воно не свіже, чи тому що ви повинні робити укладку, тобто для підтримання свіжості, так? Тобто тоді ми розуміємо, що немає надмірного саловиділення і вам не потрібно робити так звану себорегуляцію спеціальними лосьйонами чи шампунями, тобто нам не потрібно приглушувати діяльність сальних залоз. Абсолютно вірно. Тоді ви собі миєте голову комфортно для вас щодня, але при цьому рекомендовано використовувати більш, власне, м'які шампуні, не з агресивними поверхневими речовинами, щоб ви просто м'яко зняли або засоби стайлінгу, або просто освіжили. Це теж стосується таких людей, хто ходить в тренажерний зал, в басейн, тобто просто для того, щоб освіжити голову, то тоді якраз і рекомендовано використовувати безсульфатні шампуні або теж позначкою для щоденного миття або для частого. Тобто, якщо це грамотний, правильний виробник, з моєї точки зору, трихологічної, то я буду розуміти, що він буде м'яко очищувати, але й не завдасть шкоди шкіри голови. Згадали басейни. В басейнах плавати в шапочці. Так, абсолютно вірно. Обов'язково. Тобто, це і захист, і догляд.
І ще так, миття голови щіточкою. Це спеціальна щіточка, не щіточкою, а ну, не просто руками, так? Ну, ви так. Згадували, здається, щітку про... потрібно мити а, теж. Щітку так. Потрібно щітку мити для розчісування. Теж. Так, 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 так. Зрозуміло. Трихоскоп. Так. Є в нас тут експонат, який ми поки що до сих пір оминали увагою, але сподіваюся, ми застосуємо його сьогодні, так? Дасться нам перевірити. Спробуємо це зробити, але поки програма запускається, ще у мене виникло таке запитання. Дуже часто разом з шампунями, різноманітними кондиціонерами поряд на поличках магазинів стоять такі невеличкі капсули вітамінні, які можна придбати. Чи вони дієві взагалі? Чи це просто такий маркетологічний хід, буцімто ви купите якусь чудодійну капсулу, і все там буде гаразд з вашим волоссям? Ну, капсули теж є різні. Хтось має місце ампули, наприклад, по довжині використовується. Для зволоження, додаткового захисту, насичення є ампули, зараз величезний ряд від випадіння волосся, абсолютно вірно. Але я, звичайно, рекомендую не займатися самолікуванням, а якщо турбують якісь проблеми, то звернутися. Краще проконсультуватися. Так, так, так. Як мінімум до свого перукаря, який мав би грамотно скерувати, підібрати. Якщо це стосується просто догляду, то він підбере відповідно за типом стеження, догляд і ампули. Якщо це стосується випадіння, то точно не потрібно втирати будь-що, все, що продають, все, що є на полицях, тому що дуже часто люди можуть втрачати час і при цьому не вирішувати якихось основних проблем, тому що вони не здали певних аналізів. Тобто і тоді вони витрачають в першу чергу кошти, час. Це дуже часто пов'язано зі стресом, тому що для чоловіків, і для жінок дуже часто волосся, власне, таким пунктиком стає, і вони дуже переживають і втирають. І теж дуже часто використовують засоби народної медицини. Я, до речі, от, так, дійшли до так, того тобто питання. Різні перці, гірчиці, маски, ну, тобто все, яйця, що... Я навіть знаю. Яйця також, так. Ну, колись, коли не було засобів спеціальних, які комфортно, класно очищають і лікують, то, можливо, це мало місце. Але зараз, як на мене, коли є широкий вибір і грамотно підібраний склад, то цього використовувати не потрібно, інколи це може навіть завдати шкоди. Так, направду, так. Є певний відсоток людей, які до сих пір так трохи, ну, я вважаю це трішки таким збоченням, зважаючи на те, що сучасна медицина і різноманітні косметологічні ті ж самі ампули чи не ампули, вони абсолютно заміняють ці всі народні. Тобто це просто не потрібно це робити. Кропива, те ж саме яйце, ті ж самі гірчиці, воно не дає ніякого. Яйце, яке змивають оцетом, водою з оцетом, до речі. Власне. Ну, тобто, оці всі принципи, вони теж вже закладені в сучасних засобах. І дуже часто велика суміш і збір трав вже є в різних лосьйонах і шампунях, але які правильно, грамотно можуть проникати в шкіру, насичувати волосся. Я нічого не маю проти трав чи полоскання трав, якщо справді і людина знає, яку концентрацію зробити, але це теж насправді дуже не просто в сучасному ритмі, шаленому, як на мене, це простіше використати просто грамотний засіб, так, і тоді воно буде мати результат. Точно не використовувати якісь олії, які можуть навпаки забивати пори, ні на довжину, ні втираннями в шкіру голови. Тобто теж мають бути спеціальні, спеціалізовані олії, якщо це потрібно. Тобто завжди потрібно визначити, чи потрібна вам ця олія, чи ні. Тобто не потрібно це робити хаотично, бо хтось сказав, чи порадив, якомусь тобі потрібно інформацію відфільтрувати. Так чи інакше. Так, ми заговорили про яйця, якими інколи миють голову. В мене одразу ж асоціація з їжею в першу чергу, а не з засобом для догляду волосся. Чи потрібно якимось чином, можливо, змінити раціон в зимову пору для того, аби волосся було красивим і аби насичувалося всіма потрібними вітамінами? І що потрібно їсти для красивого волосся? Я не думаю, що можемо говорити про те, щоб змінити, тому що доглядати за волоссям і за шкірою, і за своїм здоров'ям потрібно регулярно і постійно протягом всього періоду. Від сезону. Так, так, абсолютно вірно. Але, звичайно, в зимовий період має місце додати, я би так сказала, обстеження за собою в першу чергу. Тобто якісь базові аналізи відповідно до віку, відповідно до своїх власних потреб. І в зимовий період зараз з зменшенням сонячного випромінювання є така тенденція до зменшення виділення вітаміну D.
який сонячним випромінюванням надходить і в шкірі перетворюється і засвоюється відповідно. То є зміст здати аналіз, в першу чергу здати аналіз, тобто не хаотично йти в аптеку і купувати будь-яку дозу, високу чи низьку, але перевірити його стан в крові. Відповідно до цього дозувати. Тобто, і це дасть можливість протягом цієї зими підтримати відповідно ваш імунітет, обмінні процеси і засвоєння кальцію на хорошому рівні до весни, скажімо так, протягнути в хорошому настрої, тому що вітамін Д він дуже важливий в різних обмінних процесах. Щодо харчування, звичайно, на зимовий період ми можемо збільшити кількість ненасичених жирних кислот, тобто омега-3, риб'ячий жир. В яких продуктах містяться? Це, звичайно, жирні сорти риб, ненасичені олії, авокадо. Тобто це як база. Чорні тому що... авокадо. Так, чудово. І, звичайно, білкова їжа. Тому що волосся – це амінокислоти, це ті ж яйця. Я теж завжди кажу, що краще не мити, а краще всередину приймати. Ну, таким чином. Білкова їжа з і м'ясом, і рибою, і різними вітамінами, мікроелементами. Зараз сезон оранжевих, гарбуза, хурми. Тобто таких різних продуктів. Як на мене, осінь зараз чудова пора підготувати, запастися вітамінами, і це дасть результат потім на весну. Насправді, ми тобі хочемо подякувати, дякую, що ти сьогодні дякую до нас завітала. Я сподіваюся, що нашим телеглядачам ця інформація була корисною. І як ви вже переконалися, засобами діагностики, якими користуються трихологи, вони зовсім не страшні, тому обов'язково проконсультуйтеся в спеціаліста, якщо у вас є певні проблеми так з волоссям або з шкірою голови.